У п'ятірці кращих завершують цей сезон черкаські «Мафи-2003». Вихованці місцевого баскетбольного клубу вдало фінішують у всеукраїнській юнацькій лізі. Команда Олександра Молчанова завершує сезон на четвертій сходинці. «Мафи» мали всі шанси вибороти бронзу чемпіонату, втім поступилися у фіналі команді з Дніпра. До перемоги черкащанам не вистачило всього 16 очок. Відтак цьогоріч «Мафи-2003» фінішують на четвертій сходинці всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. До цього черкащанам два роки поспіль не вдавалося піднятися вище 6-го місця. Хотілося б краще, особливо в захисті, але в цілому, якщо брати, то непогано хлопці себе проявили. Окремі гравці трошки випадали десь, але я думаю, що вони підтягнуться і ми покращимо рух. Будемо старатися всяким разом.